почну з того, що є найбільш корумпованим підприємством, комунальним підприємством нашого міста – Харківський метрополітен. І перед нами на слайдах ми бачимо схему найбільш популярних фірм, які використовує Харківський метрополітен на своїх тендерах. Ці фірми пов'язані не просто з певною людиною, а пов'язані з головою адміністрації Ленінського району Харківської міської ради і, звісно, депутатом Харківської міської ради від партії «Відродження» Максимом Мусєєвим. Також з ним пов'язані і з тими фірмами, які ми бачимо на екрані, такі люди, такі прізвища, як Андрій Артеменко, Зінаїда Кірсанова, Олег Стальмаков, Євген Кривіченко. Ці люди або екс-водії Максима Мусєєва, або його дальні родичі і так далі, але всі ці люди є певним чином пов'язані з цими фірмами. Звісно, хочеться сказати і про те, що сам Максим Мусєєв був заступником голови Харківського метрополітену і був сином покійного Сергія Мусєєва, який очолював Харківський метрополітен з 6 по 10 років. Без невідворотності покарання, адекватної роботи прокуратури, МВС, фінінспекції, суду ці речі можуть і будуть повторюватися. І це ще, звісно, не всі, далеко не всі корупційні схеми зловживання в місті. Ми і надалі зобов'язуємося здійснювати корупційні розслідування і проводити антикорупційну діяльність. І пропонуємо вам долучатися до цієї роботи. Задля того, щоб наше місто і наша країна нарешті змогли вирватися з цих корупційних лещат. Дякуємо за увагу, друзі!